Їй 95, а вона директорка музею і досі сама водить екскурсії. За це Галина Рих навіть потрапила до Національної книги рекордів. У крихітному містечку Березані на Київщині живе колишня вчителька історії, яка з нуля створила музей своєї малої батьківщини. Київщина – крихітне містечко Березань. На околиці величезний будинок, зусібіч засаджений березами. Всередині інтер'єр Шевченківської хати, та й від погляду самого Кобзаря тут не сховаєшся. Цю картину написали так, що де б ти не стояв, його очі на тебе завжди дивитимуться. Поряд зі старезними глечиками на столі дві хлібини – пшенична та житня. Старик прийшов із хлопчиком, онуком, і стоїть старик і плаче. Чого він плаче? Через те, що життя старшого покоління виростало в таких хатах. Це Березанський народний краєзнавчий музей і його директорка Галина Лаврентіївна Рих. Я 1922 року народження, і мені зараз 95 років. Зелена хусточка у тон пальта. На інтерв'ю зі мною вона сидить розкуто, нога на ногу, ніби їй не 95. Ясний розум, проникливий погляд, блискуче почуття гумору. Скільки коштує вхід до вашого музею? Для дорослих 105 рублів, а для дітей 2 рублі. І чи є пільги? Якщо треба кому що, то йде чого ж і безплатно пройдуть. Це ось сорочка моєї мами. Я першу принесла для музейної справи. Скільки їй років? Може, 100 років, не менше. Після маминої сорочки Галина Лаврентіївна принесла у свій музей ще 6 тисяч експонатів. Збирала їх півсторіччя. У далекому 68-му, після уроків, вона, шкільна вчителька історії, ходила по місцевих краєзнавцях. Хто старезний верстат подарує, хто прятку. Будь ласка, йдіть зі мною в залах музею. Тепер до неї щодня ходять екскурсії. З указкою вона водить залами сама, на ногах по кілька годин. І дарма, що 95, і вона тут директор, а не гід. Ніякої в тому в мене немає, все абсолютно. Оце ви побули, це якась, ну, підтримка. Не така і моральна. У кожному з 9 залів музею слухають про різне. Тут – про Другу світову війну. Це казки на голови надівалися наші, а то німецька. Це кулемет. Та є одна, особлива для неї кімната. Саме завдяки їй були встановлені прізвища усіх березанців, померлих від голоду в 32-33 роках. Пошуковою роботою Галина Лаврентіївна почала займатися ще на початку 90-х. Результатом стала міська книга пам'яті, яка нині перед очима цих школярів. На Україні кожної хвилини погибало 17 осіб. За годину – 1000. За сутки 25 тисяч помирало людей. А ось тут у Шевченківському відділі Березанського музею дуже багато бачите ось таких полотен, на яких березанські майстрині вишили відомі рядки Тараса Григоровича Шевченка. Річ у тім, що у 1843 році великий Кобзар особисто відвідував ці місця, і саме тут, у Березані, Тарас Григорович Шевченко написав свій знаменитий вірш «Розрита могила». Це ж до совєтів, до колгоспів було так. Зимові вечори довгі. Молодь, як там на вечорницям, туди, а такі пожилі люди сходяться у окрему хату в когось і в кого на кутку читають Кобзар. Нині вона з гордістю водить школярів на місце, яке стало священним саме завдяки їй. Вона довго збирала розповіді місцевих старожилів і віднайшла, де ж був той самий знищений козацький курган у Березані, який і надихнув Кобзаря написати свій шедевр. Це місце священне, де був Тарас Григорович Шевченко. Школярі їй аплодують. Вона дякує їм та повертається у музей, якому вона присвятила півсторіччя свого життя. Зізнається, саме у цих стінах мріє зустріти свій столітній ювілей. Я через музей, я щаслива. Через музей. І мене знають отакі, отакі, всякі знають. Артем Сорокін, Дмитро Волошко. Програма «Вікна» СТБ.